про ситуації, зокрема, в Бахмуті. Те, що ми можемо говорити і про що ми можемо розповісти нашим глядачам, і не розкриваючи усі карти ворогу. Що наразі там відбувається? В Бахмуті, як завжди, неспокійно. Останнім, мабуть, 9 місяців, чи скільки ми його вже боронимо. Зараз відбуваємо ті позиції, які колись втратили. Втратили не тому, що хтось побіг, а тому, що берегли хлопців. От ви казали вище про Курдюмівку, Озарянівку. Це якраз наші позиції, які ми колись залишили. Але залишили, щоб ви розуміли, ми за майже 4 місяці, які були от саме в цих населених пунктах, відійшли, мабуть, на 50, а в деяких випадках на 150 метрів. Так що нам стидатися нічого, ми виконали свій обов'язок. Зараз трошки північніше від Бахмуту намагаємося взяти величезне кільце угрупування ворога. Хотілося б думати, що ворог тут уже знекровлений, знесилений, але це не так. Танкові атаки, ну, просто вражаючі, коли виїжджає по 7, 8, 9, 10 танків на позиції, коли вони застосовують новітні методики, дурні, безглузді, не військові, але, на їхню думку, ефективні, і вони в деяких випадках дійсно ефективні, і їм це не вдається, і хлопці відбувають танкові атаки, ніхто нікуди не виходить. Ну, є чим пишатися, не буду розкривати карти і розповідати, скільки ми танків підбили, але за останні ви сказали, перепрошую, днів... пане Ярославе, просто аби зрозуміти, і я зрозуміла, наші глядачі, ви кажете про те, що якісь безглузді так дії застосовують окупанти, про танкові бої. Що це за нова тактика, з чим це пов'язано? Це пов'язано з вказівкою, можливо, там генералів, яких зняли, посадили і призначили уже нових, чи як це пояснити? Ну, от ви вірно сказали, що призначили нові сили, нові завдання, взяти висоти, взяти позиції, не дивлячись ні на що, не жалкуючи ні особовий склад, ні техніку, тому вони використовують. Ну, це всім вже відомо, я не розповім секрет, що використовують такі самоходні величезні, ну, це не бомба навіть, це рухаючися бомба, коли БТР чи БМП повністю заряджений ТМ-ками, протитанковими мінами, і він рухається на тебе без екіпажу. Як вони це роблять, ми не знаємо. Вони не один з таких екіпажів, слава Богу, на наші позиції не доїхав, але були випадки на інших позиціях суміжних, коли цей метод, по-перше, і розмінування, по-друге, і підриву наших позицій вони використовували. Ну, про що це каже? З одної сторони, про безглуздість таких намагань, бо, мабуть, з 10 один з таких рухаючих об'єктів до нас, не до нас, а взагалі тут доїхав на нашому напрямку. Але з іншої сторони, це каже про те, що у них просто до біса всілякої ще техніки, яку вони кидають, і можуть отак взяти техніку, яка може їздити, може воювати, начинити зброю, там тонну вкласти в неї тротилу і просто підірвати дистанційно, доставивши нам на позиції. Ну, агонія є агонія, тому ми нічому не дивуємося, нічого з їхніх оцих задумок не спрацювало. Ну, от знаєте, я зовсім не здивувався, коли знав, що таке використовують, тому що, ну, це дуже схоже на так звану, підкреслюю, смікалку руською, коли, я не знаю, до топора прироблюєш швабру, і це в тебе знаряддя, ти кидаєшся їм і так далі. Воно мало ефективне, але ого-го, як ми вміємо робити із гавна, вибачте, там щось зліпили, і ці намагаємося вразити супротивника. Не дивлячись на це, наша артилерія працює дуже ефективно, всі склади практично знищені. Я не знаю, що вони там добуваємо. Не буду також розповідати, скільки тут нашої техніки. Це тільки можу сказати, що ми, знаєте, так тихенько радіємо, тому що такої кількості ми ніколи не бачили. Слава Богу, що вона є. Вона дуже ефективна на дорогі, яка веде з Слов'янська до Бахмуту. Вона дуже ефективна біля Курдюмівки. І я думаю, задячуючи і техніки від наших закордонних партнерів, і нашої техніки, яка сюди прибула, і тим хлопцям, які зараз можна
відбувають атаки, йдуть все ж таки вперед. Я думаю, перемога скоро, і Бахмут через якийсь період знову буде українським, ми його відновимо, і це буде не тільки наш символ, це знову буде зелене, квітуче місце, як ми його побачили в квітні минулого року, коли їхали з батальйоном «Свобода» боронити донецькі землі на Сіверськ. Так і буде. Це лише питання часу, ми в це віримо. Пане Ярославе, окрім танків, окрім танкових боїв, вказується і наступна інформація, що окупанти стягнули додаткові ресурси на південний та північний фланги Бахмута, і вести наступ українським силам оборони дуже важко, але Збройні сили України все одно просуваються, і ми за це вам безмежно вдячні, що боронити нашу країну. Про які ще ресурси додаткові тут іде мова? Що ще стягують, звідки перекидають, куди перекидають і що це за техніка? Ну, техніка всіляка, навіть деяку техніку ми не могли зрозуміти, що це, чи це солоцепьок, чи щось таке, все навколо горить, чи вони знову почали фосфори використовувати. Щільність вогня не вчухає, звісно, вона, якщо порівнювати з квітнем-травнем минулого року, вже щухла, вже ми їм суттєво відповідаємо у відповідь, перепрошую, вони отримують по зубам, але все ж таки у них всяких диковинок дуже багато. Окопи вони для наступаючої своєї піхоти і розмінування проводять одним махом, Зміями Гриничами, як вони люблять це робити, будівлі, там наші бліндажі, вони теж залюбки руйнують цією технікою з урсами. Що ще? Все, що інше у них залишилось там, теж використовують фосфорні бомби. Чому ні? Ну, мені здається, у них немає такої методичного якогось плану чи відстоювання, чи зграблювання нашої території. Всі вони вже психологічно готові до відходу, і у них, щоб не залишати БК, мені здається, що вони все, що є, з чого, що вони можуть, вони просто кидають до нас. Тому і приклад оці БМП «Камікадзе», які їдуть на позиції і взриваються. Можливо, вони утилізують техніку, яку вони все одно не можуть забрати з собою на Росію. Але агонія ця буде продовжуватися недовго. Я впевнений, що ще до осені не тільки Кримський міст впаде, не тільки ми будемо бачити бавовну, а ще й ми побачимо над Бахмутською райдержадміністрацією український прапор. Всі чого чекають. Що стосується нас, ми бачимо, ставши рідним нам Лисичанськ, бачимо Лисичанський НПЗ. На жаль, орки там ховаються дуже вміло, там величезна промзона, але, повірте, ще трошки у нас будуть ті засоби, які не дадуть їм сховатися, і в тому числі і впівдрони, і інші засоби, які не дадуть сховатися навіть на таких великих підприємствах. Тому оркам треба не тільки психологічно готуватися, вже й фізично збирати свої манатки і готуватися, як в принципі вони, я думаю, вже й запланувати, що відчувається прямо в повітрі, що вони вже готові їхати до себе на Рязань, на інші там міста. Скоро в повітрі, пане Ярославе, з'являться F-16, бо сьогодні президент Сполучених Штатів Америки погодив, дав добро на те, аби розпочали навчання у Данії та Нідерландах. Тому думаю, що у росіян уже піна з рота йде, і вони вже збирають манатки і сидять на чемоданах. Дуже вам дякую. Дякую, що бороните нашу країну, і дякую, що знаходите час. Слава і нас. Так кооперативно, героям слава, долучаєтеся до нашого етеру. Ярослав Лисенко був з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякую і до зустрічі.